Шановні українці, шановний український народ, я вітаю вас з Новим роком 2022 та з Різдвом Христовим. І бажаю, щоб в цьому році нас нічого не здолало, ніякі карантини, щоб нас ніхто не зміг посадити по домах, щоб ми працювали, щоб ми любили, щоб ми кохалися, щоб у нас все було добре. З Новим роком та з Різдвом Христовим, з 2022. Він прийшов.